Привіт, друзі! Хочемо показати чудовий варіант для подарунку. Ось така класна плюшева піжамка для дівчинки від бренду Джордж. Ви лише подивіться, яка вона мила, супер класна. І також вона запакована такою подарунковою стрічкою, тому чудово підійде навіть для подарунку. Складається з лістанців і світшотика, повністю плюшеві, надзвичайно м'які на дотик. На жаль, камера цього не може передати. І прикрашена ось такими крутими зірковими принтами. На штанцях маємо зручну позумку. Всередині у нас той самий плюш і зручний загужений крій, тому закінчується ось такими манжетками. Чудовий варіант для зимового періоду, адже вона надзвичайно м'ягесенька та теплесенька. Ось така класна ковтинка, також іде з об'ємною аплікацією, дуже круто виглядає. І той самий плюш м'ягесенька. Вона дуже-дуже класна, і навіть не знаю, як це передати, але справді повірте, що матеріал на дотик як хмаринка. Маємо на ручках ось такі манжетики, в кінці також, і зручний круглий виріз горловини. І всередині також той самий плюш. Супер класна, супер стильна піжамка. І можна придбати на нашому сайті iLoveMami.com.ua і перед покупкою обов'язково загляньте в таблицю реалізаторів, щоб добре обрати розмір. А ми вам бажаємо вдалого шопінгу у iLoveMami.